Друзі, всім привіт! На правах самореклами я скажу на початку відео дуже важливу інформацію. Нам зараз потрібні на роботу люди. Це технічні фахівці, це акаунт-менеджери, це менеджери з продажів, це маркетолог. На протягом відео я розповім більш детальну інформацію, кому цікаво. І так скажу, що у нас зараз є HR-рекрутер. Це людина, що з вами точно буде спілкуватися. А тепер переходимо до початку історії. Існує думка, що дуже легко знайти автомобіль по верху ринка. Можна подивитися один, можливо, два автомобіля, потім хапаємо документи в руки, біжимо в сервісний центр, все, діло в шляпі і авто мрії знайдено. Ну, принаймні, так дуже багато пишуть в коментарях. Різні слова, сенс один. Це трошки не так. У нас безліч замовлень, у нас багато історій, котрі показують, що ваще не туди. От зараз є свіженька історія, де у нас є надбюджет ринку, і ми автомобіль закрили не з першого, не з другого, не з третього огляду, навіть не з п'ятого. І це врахуйте ще те, що спочатку ми їх фільтруємо, ми бачимо цю купу автомобілів, ми їх фігачимо по фотографіями, верх ринка, все нафіг, залишається десяток найкращих. Із цього десятка іноді буває хер, що знайдеш. Так от, пропоную подивитися, як легко знайти отак з першого або з другого огляду автомобіль мрії. Задача наступна. Ми маємо замовлення під ключ. Під ключ – це коли ми робимо за людину майже все. Там іноді зустрічаємося на ключових етапах в момент розмови, уточнення замовлення. Якщо треба доручення, то доручення. Видаємо автомобіль на номерах. Так от, у людини є побажання обрати серед чотирьох автомобілів. Перший – це Mercedes Viano, класний комфортний автомобіль. Renault Trafic, Renault Grand Scenic і Renault Espace. І ще накидую бюджет 20 тисяч доларів. І тепер задача. Угадайте, а хто тут зайвий? Правильно, Mercedes Viano. Чому так? Тому що за двадцяткою його хрен знайдеш, хоча машина комфортна. А якщо знайдеш те, що ще пересувається, то там конський пробіг, а умова нам до 20 треба до 200 тисяч знайти. І вони всі ржаві. Нержавих мерседесів не буває. По Renault Trafic також є обмеження, тому що людина хоче, замовник наш, хоче трафік в попередній будці, той, що до 14-го року. Інший йому не подобається. А де 14-й рік і де 200 тисяч кілометрів? Ну, ми розуміємо, що це Unreal. Тому трафік також відпадає. Залишається два автомобілі – Renault Grand Scenic або Renault Espace. Ми точно знаємо, що таких автомобілів безліч сконсолідовано в західних районах нашої держави. Тому ми в сторону Луцька, в сторону Дубно. І, до речі, хочу нагадати про те, що ми є в Рівному, є в Вінниці, є в Києві. Це поки що далі буде більше, але тут мова зараз не про те. Ми зараз про оверпрайс. І, да, до речі, треба сказати, що у людини є 20 тисяч доларів. Каже, хлопці, ось вам двадцятка, знайдіть. Щоб було вам зрозуміло, самий, сука, дорогий автомобіль, от самий безбашений космонавт поставив за цей автомобіль 19 500. Тобто дорожче тупо немає. Нам є де розгулятися. Тому ми точно знаємо, ну, судячи з коментарів, що пишуть дивані експерти, що ми зараз з першого автомобіля швидесенько закроємо автомобіль і поїдемо оформлятися. Перед тим, як ми поїдемо черговий раз покоряти західні простори нашої держави, ми збираємо інформацію про всі автомобілі. Ну, як збираємо інформацію? Ми робимо табличку, де ми аналізуємо, потім приймаємо рішення, що поїдемо, що не поїдемо. Як ми це робимо? От, наприклад, автомобіль Grand Scenic. Опус Grand Scenic 1.6, автоматична коробка передач, гарна комплектація, 20 диски, два ключі діодні, фари з автоматичним коректором. Коротше, не буду вас томити, машина класна. Копіюємо ВІН-код, біжимо на Car Vertical і зараз подивимося, а що було з цим автомобілем. В таксі не був, за одометром все класно, в арешті не був, ушкоджень не було. По фотографіям, які він був проданий в Європі, ушкодження на дисках, да, така болезнь трохи присутня. В общем, всі недоліки автомобіля, вони вказані. Принаймні, ми розуміємо, що це ніхура не тотал, класна, чудова, класна автомобіля. Так от, друзі, для чого це я розповідаю? По Car Vertical не лише пробіг можна подивитися або ДТП. І фотографії класної цілої машини також. Ми особисто його використовуємо. Отам от внизу посилання, тискаєте на нього, мінус 20% знижка. Ну, або ось вам промокод.
також 20% знижка. Ну, а ми вирушаємо на перший огляд. В ідеалі Париж, дефекти, царапина на двері, не відполірується, залишиться. Фонарь під заміну, лопнутий. Маховик стучить. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Вот это похоже на соляру. Запах соляри. Є такі дефекти по передньому бамперу. Капот цілий, капот не крашений. Здесь вот трещина есть. Тут все целое. Здесь нормально, с этой стороны накладка целая. Что сюда упало, наверное, или попало, или что у нас это не... Здесь вот еще снизу вот по дверям видно, но здесь легкая вмятина есть. По карте есть легкая царапина. Тут все, ручка, все здесь хорошо. Крыло переднее крутилось это, боковинка целая, тут немножко нитки повылазили. Ремень рабочий, руль в оригинале, уже нитки тут с него полезли. Козырек здесь целый, не целый, не держится верхушка. Не открывайте, там мы когда покупали, они сказали, что нужно сделать профилактику после зимы, потому что дожди, то есть все, и не открывайте его. Потом уже сделайте профилактику. Все, и... люка надо перемазать. Да, его нужно будет что-то... А штора сама? Все. Тоже не знаю. Значит, по дверям понадувало здесь краску. Значит, здесь тут царапина. Здесь царапина. Такие моменты есть по задним аркам. Потолок грязный. В диске есть бордюр. Тут тоже есть легкие притертости. Вот по дверям видно. Тут козырь, вот эта штука крашеная. Оно вот что-то уже отклеивалось. Царапина вот еще через две двери есть мелкая. Так, вот это сидела от ремня вмятины в спинке. Тоже тут такие вот есть тычки какие-то. Ну, весь такой какой-то не то. И работает он не так. Тоже вот на дверях уже шашель какая-то полезла. Двери не снимались, не крутились. Крыло тоже самое. Что-то с ним подкручивали его. Значит, морда вся разбиралась у него, капот крутился, здесь не подкрасили. Здесь подкрасили болты. Здесь то же самое, что тут разбиралось все, соляра от него воняет. Работает он неправильно. Треба дати пояснення. Пояснення наступне. Ну, тобто, прикиньте, ви продаєте свій автомобіль, ви точно впевнені, що машина у вас дійсно класна. Ну, якщо роздивлятися не з точки зору технічної глибоко, то машина дійсно класна. Але Антон прибіг, у нього мало часу, він прибіг, подивився, все зафіксував. Він зрозумів, бо у нього є вже не зламане око, він розуміє, як повинен виглядати нормальний автомобіль. А тут він просто для себе все зафіксував, тьоті. Все, до побачення, дівчинка, я побіг. Я настій така, йопті, мені взагалі нічого не сказали і не зрозуміло нічого. Так от, я поясняю, що не так з цим автомобілем. Насправді, машина для людини, що купила автомобіль, на ній їздила, це абсолютно нормальна, класна тачка. І дуже багато людей не розуміють, коли стучить маховік і що це воно таке, до чого воно приведе. Не працює шторка? Окей, вона обережно сказала, пацани. Шторка не працює, її треба змазати, якщо ви зараз назад заберете, то потім буде трохи халепа повернути її на місце. Ну, це до того, що з технічної точки зору ми маємо максимальну комплектацію, але ми не можемо її користуватися. І це ще відповідь до того, чому ні для цього автомобіля, як для поверху ринка. Машина, що поверху ринка, вона повинна бути класна. Окей, ладно, тут розбиралися, знімався капот, знімались крила бампер. Припустимо, що це коли міняли ціпок для удобства. Окей, нехай розбиралися, просто це, фіксуємо цей факт. Але мотор же ж там просто, можна сказати, облитий соляркою. Можливо, вже дівчинка не захотіла далі вкладатися в цей автомобіль. А можливо, вже прийшов час його міняти, цей автомобіль. І для неї це абсолютно нормальна, класна тачка. Для людини, котра детально не розбирається в автомобілях, це машина класна. Але з технічної точки зору, машина... Верх ринка, ціна дійсності не відповідає. Тому ця машина для нашого замовника з точки зору технічної – ні. А ми дивимось далі наступний Renault Space. Который возле Луска, здесь вискочила ловушка. Фонарь потеет. Этот вообще мокрый, его менять надо. Он треснутый, тут что-то заклеивали его. Маховичок у него подступивает уже. Решетка эта крашеная уже. Она менее накрашена.
птичку кто-то убил, блин. Радиатор кондиционера тоже подбитый. Ну, перед кулером чуть-чуть получил. Так, капот крашеный. Значит, здесь тоже самая ловушка выскочила. Фары высеченные на большой пробег или это фара менена? Стойка крашеная. Крыло это кручено снималось, красилось. Сиденье с вентиляцией. Двери крученные, петли. Руль в оригинале, руль не сшитый. 188 пробежек. Тут тоже двери крутили, снимали вместе с петлями. Тут разбиралась, снималась стойка. Это дверями уже протерло лак. Багажник. Семиместные здесь такие вот дырки. Тут снимали. Следы остались, здесь тоже самая дырка. Что-то тоже не на месте, это все дело. Натерло. Багажником крышка. Фонарь под замену разбит снизу. Он, наверное, стоит, я так понимаю, дорого, если его не меняют. Есть вмятина. Такая машина неухоженная. Бампер задний крашеный. Тоже крыло переднее крутилось. Эти двери не крути. А, это тоже крутились нижние петли. Корпус зеркала есть с царапиной. Так, значит, итого. Фары паяные. Крыло крашено снималось. Капот крутился, снимался. Вот это все дело разбиралось, клемма разбиралась, морда разбиралась. Решетка это крашеная, крыло это тоже самое накрученное. Ну и понятно, что двери снимались. Тут важливо зауважити, що цей еспейс, що ми подивили, він коштував 17. Всі остальні автомобілі, вони були 19+, то що ми оглядали. Але цей 17, чому б не спробувати удачу, тому що він на картинках виглядає отак. В описі «Альо» все просто бомбіні, не знайдете до чого приколупатися. По факту, ми розуміємо, що там паяні фари, там бампер з питаннями, крила фарбовані, рішотка, капот також все фарбовано. Ми розуміємо, що машина там в лице трошки отримала. Фонарі задні обидва потіють, один точно треба міняти. Пробіг у автомобіля 180 тисяч, хоча він виглядає дуже і дуже неохайно. Нагадую, цей автомобіль коштує 17. Виглядає він на 15. У нас бюджет на єдинорога. Ми цей автомобіль залишаємо. Ну, тут історія така, що ринок диктує нам умови і, ну, нам або всім. І якщо ця машина можна продати за 17, то перекупи цим користуються. Можливо, вони всі там, Альо, Петро, Василь, Сімен домовилися між собою, що ці машини повинні коштувати так. Потім хтось скидує щось, напевно, я так вангую, це не точно, але на даний момент цей автомобіль, що ми оглядали, він на момент зйомки відео, він вже проданий, його вже нема. І, чесно кажучи, він нас не цікавить. Я нагадую, що у нас треба знайти або Espace, або Grand Scenic. Тому ми їдемо далі, і наступний автомобіль – Grand Scenic. Scenic, який в Луцьке, ця дверь крашена. І крило крашене ліве. Бампер, понятно, сколи, фари, понятно, теж сколи. На капоті много дуже сколов. Лобове стекло мінялося на оригінал. Капот цілий. Капот не крашений. Решетка, значок, теж саме, воно висечено все. Бампер тоже высечен. Здесь по зазорам нормально. Крыло, бампер, фара. Здесь тоже хорошо. Фары CoreVision максимальный. Парктроники 360. Так, крыло. Похоже, что оно красилось. Да, это не красилось. Похоже, что не красилось. Ну, протектор нормальный, но на спущенном ехали, его уже пожевало. Тормоза под замену передние. Дверь крашена, косметика тут. Не видно, чтобы его крутили. А это видно, что крутили. Руль в оригинале, 195 пробега. Карманчики целые, тут нитка уже торчит. Так, третий ряд. Тоже в нормальном состоянии, все четко тут. На рамы нет, обычный потолок. Все покоцано. Здесь тоже работает жалюзи. Конечно, попроще, чем мини-тиале Париж. Сиденье в нормальном состоянии заднее. Здесь ничего не крашено. Ремни в оригинале. Ремни работают. Ограничители дверей держат. Здесь тоже держит, ничего не клацает. Так, крышка. Все тут хорошо по ней. Все работает. Тут ворсу подняли, их чистили. Трупа уже подкидывает сажу. Запаска снизу есть.
тоже выломаны жалюзи. Здесь вмятина вот на стойке, ее видно прямо там. Тут не крутилось? Тут не крутилось. Карта целая, кнопка. Все на месте. Сиденье пассажирское целое в хорошем состоянии. Уже нету подколенной. Опустился, работает хорошо. Крышки этой пластиковой нету сверху, перчаной. Значит, масло, уровень у него. Цепь не торопит. Шпиц не кольнуло мне это самое. Не бьет. У него туда эти выпуск уже такие серые. Он говорит о том, что уже турбина подкидывает масло. Это крыло подкручивалось немножко, і я подозреваю, що воно крашене. По цьому Grand Scenic, що у нього дуже класно? Дуже класно у нього рік випуску. 2020 рік – це дуже класний рік. Далі, мотор 1.7 дизель. От такий мотор, до речі, він сухий, все там чудово. Більше нічого класного там нема. Комплектація заявлена «The best of the best» топчик, але це не відповідає дійсності. Комплектація у цього автомобіля не топово, але це зараз і не важливо. Я зараз далі накидаю технічних моментів, котрі типу не очевидні. Машина зараз їде, все нормально, але на перемиканні передач вже стучить маховік. Для когось це очевидно, для когось це не очевидно. Це буде прогресувати і скоро треба міняти щеплення. Міняти щеплення, навіть якщо відновить маховик, відреставрувати, напевно так буде правильно сказати, і купити новий комплект щеплення, це $1500. Далі, гума на смітник, гальма на смітник, загалом обслужить автомобіль, це ще плюс півтори. Ітого 3000 на круг, а я нагадую, машина топчик ринку. 19 тисяч плюс 3 – це вже 22. Де тут формула щастя? На ітогі в кінці хрен знає, тому цей автомобіль, ну, точно не можна радити до придбання. Він класний, але десь в чужих руках. Зокрема, свіжого року, ще раз кажу, нічого в ньому немає. Тобто це автомобіль викатаний і переоцінений. Треба ще сказати, що був ще Renault Espace за 19 тисяч. Ми не будемо показувати дуже довгий огляд, тому що таймінг відео, він здоровий просто там 40 секунд. Наш Espace, який в Дубно знаходиться, запотівають задні фонарі, підпотівають, скажімо так, много сколов по передку. Капот крашеный. Бампер крашеный. Прикосновение какое-то вон тут пошли уже. Немножко подрисованные здесь кромки. Металлизированная шпаклевка. Крыло заднее тоже крашеное. Проем крашеный тоже. Тут шпаклевано. Арка тоже. Откручивали. Еле-еле вот видно. Эти вот моменты. И вот видно, что снимали дверь. Значит, крыло. Это оригинал. Оно крашеное, крученое. Вот мусор видно. Подозрение, что оно менялось. Не видно дату. Дата вон аж там спрятана. Далі пропоную подивитися Renault Scenic. Вибачте, завафлю машину. Grand Scenic. За $19200. Наступний на Любілова. Красник, ідеалі. Бампер передній крашений. Є тут пару моментів по бордюрі. Балони здоровенні вони. Боковушка. Десь ось такий момент є. Це від штанов. Ось це, вот, може бути, як-то можна вивезти. Ось краска. Подшпакльована арка. Бампер задній теж крашений. Є царапина. Тоже глибока, в принципі, не видно, коли воно закрите. Стекло 22-го года. Мінене. Тоже щось. Реалізованная шпаклевка чуть-чуть. Вот так вот, скорее всего, прокрас. Двери тут не снимались, не крутились, крыло крутилось. Багато фарбовано, замінені деталі, ну, блін, ушатаний салон, металізована шпаклевка. Це, сука, в машині за 19 тисяч. Я нагадую, що це тупо овер верх ринку, тобто дорожче немає. І отам, де коменти пишуть, що «Та ну, що ви там шукаєте по верху ринка? Щоб це легко знайти. Ви шукаєте там, де ці машини коштують 17». Друзі, наш замовник вартий іншого. Тобто ми знайдемо авто, тому що ми розуміємо, що да, це нелегко, як це кажеться, але ми точно розуміємо формулу щастя. І тому що, правильно, шукаємо далі. Так, це вже другий Grand Scenic Initiale. У нього панорама є, теж на заряджених колесиках, салон у нього хороший. Капот цілий, капот не крашений, лобове стекло оригінал. Все на хромі є.
Начал уже чуть-чуть область по краешку. Сколы на этом цвете, их практически не видно. По зазорам порядок. Бампер тоже есть высечка. Тут есть вот притертость по нему. 49. Карта, кнопки, ручка. Все здесь нормально. Тоже БУС. Тут не крутили, здесь не крутили крыло. Двери тоже не крутили. Здесь не кручено ничего сзади. По сиденьям. Вот есть моментик. Это дермантин. В принципе, у всех на 200 тысяч она уже сшитая. Здесь тоже вот есть по канту. Руль в оригинале. Жинь приехала. Спинки тоже целые. Подлокотник, хорошо, все целое. Карманчики целые. Тоже корыто стоит цельное. Тоже все сухо. Столики. Здесь все в оригинале. Так, есть такие царапины, но бампер, в принципе, это нормально. Все, чистый багажник, тоже он семиместный. Третьим рядом пользовались по салону. Вообще вопросов нет, замечаний. По заднему ряду двери не крутились, не снимались, карта в хорошем состоянии. Ну да, это дверка косметика, тут 190. На двери, да, дверь крутили, снимали. Крылья. Оригинал. Капот не крутился, это крыло кручивалось. Дверь крашена с одной стороны. Поэтому мотору цепочка тарахтит, цепочку под замену. Штифт коленвала тоже скоро под замену. Так она, в принципе, адекватная. Эти крылья тоже не крутились, крылья в оригинале. Радиаторы в порядке, интеркулер немножко подзабит мошками, жуками. Значит, по низу у него коробка. Сухая. Задний сальник коробки сухо. Душка двигателя еще стоит в оригинале. Она потресканная, то есть в дальнейшем надо будет заменить. Вот эти потеки, это с крышки ГРМ. 1.6 все будут подтекать с крышки. Здесь менять цепь надо. Теплообменник сухой. Все патрубки на месте, в защелках стоят. Солеблоки рычагов передние менялись. Задние тоже откручивались, менялись. Не видно, что они свежие, они... На таких колесах они часто вылетают. Чуть-чуть, еле-еле слышно. Мне кажется, это или стойка стабилизатора, что-то такое на начальном стадии. Так, амортизаторы сухо. Пружины не полопанные у него. Все отлично. Пыльники на полуосях целые, опять же. Нормально по низу, тут у нього все отлично. Підсумки по цьому автомобілю. Ну, тут треба зауважити, що ця машина коштувала саме дорожча. Вона, можна сказати, була серед усіх оглянутих. Вона коштувала 19 400 доларів. Машину сторгували за 18 900, тобто мінус 500 баксів. І да, треба зазначити, що ми з торгу ніяких відсотків не беремо, як інші. Я цю хрень забанив ще в 2014 році, коли всі там, там більше денег дають, ми будемо раді цю машину. Я це схавав ще 10 років назад. Тому у нас є принцип, з торгованих коштів жодного центу ми не беремо, вся сума йде замовнику. Це був вибір під ключ. Вибір під ключ – це там, де ми гарантуємо, що людина, наш замовник, не витратить більше 10% на утримання цього автомобіля. Тобто 18 900, тобто 1890 доларів, більше він не витратить. Але я вангую, що він більше 500 доларів не витратить. Бо ГРМ, ну окей, якщо взяти топове СТО, заміна ГРМ коштує 20 тисяч гривень. Це 500 доларів плюс заміна масла, але це далеко не 1800 з хером. Це далеко буде до 1000. Машина класна, машина безпроблемна. Да, там є декілька сколіків, але на цьому бампері, на цьому кольорі, правильно сказати, цього не видно. Якщо чесно, у мене такий самий колір. І у мене машина висічена щент, просто піпець. Там морда, якщо придивитись, вона сідає. Але такий колір вдалий, що цього просто не видно, тому я цей бампер не перефарбовую. Але повертаючись до теми відео, я хочу дійсно зазначити те, що з трохи більшої суми коштів трохи легше купити автомобіль. Але це зовсім не гарантує вам те, що ви купите класну, якісну машину. Це відверто значить те, що цю машину, класно, що вам будуть продавати трошки дорожче, це значить, що туди її більш ретельно підготують, краще нафарбують губи,
Подкладу туди не звичайну шпакльовку, а металізовану. А якщо у вас звичайний толщиномір, то ви навіть і знати не будете, що вона шпакльована. Там буде завод-показник. Якщо ви не знаєте, як виглядає шигрінь на фарбі, то ви цього не зрозумієте. Тому, якщо ви хочете так же класно собі вибрати автомобіль, контакти внизу. Чесно кажучи, я вже втомився, вже скоро комендантська година, треба їхати додому. Друзі, дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім удачі на дорогах, всім пока-пока. До нових зустрічей. Друзі, я обіцяв на початку відео розповісти, які зараз нам професії як? Вакансії. Вакансії. Окей, не професії, вакансії нам потрібні. Так от, потрібні нам зараз, вкрай потрібні, це аккаунт-менеджер. Що таке аккаунт-менеджер і з чим його їдять? У нас зараз замовлення, підписуємо документ, і потім у нас є певна черга. Про чергу трохи далі. І ось в цю чергу людина просто не розуміє, що відбувається. Таке враження, що ми її десь закинули кудись в смітник, і люди не розуміють, що відбувається, і цю пустоту треба заповнювати. Тобто треба просто спілкуватись з людьми. Можна це робити у нас в офісі, якщо ви киянин, і якщо вам хочеться до нас приходити, у нас класний, здоровий, веселий колектив. Колектив ласкаво просимо до нас в компанії. До речі, хочу сказати, що ми енергонезалежні. Нам до сраки той інтернет, якщо він відвалиться, у нас є Starlink. Нам, якщо пропаде світло, у нас є купа акумуляторів. Якщо навіть весь день вони не будуть заряджатись, то по-лінівому вечором пішов дирк-генератор, у нас це також є. Тобто ми енергонезалежні. Якщо ви не з Києва, а з іншого регіону, з іншого міста, окей, також привітаються. У нас є люди, що зараз працюють віддалено і показують от такі не результати. Тому, якщо у вас є бажання працювати у нас в компанії, ласкаво просимо до нас в компанію. І ще дуже важливий момент, я трошки відійду в сторонку, от і росте стовп, є одна веточка. От я зараз на веточку перейду, у нас зараз є HR-рекрутер. Цю дівчину я шукав 4 місяці. Даже не я шукав, а топове українське агентство з підбору персоналу. Тобто задача цієї людини – поспілкуватися з кожним кандидатом. Вона каже, я на себе беру зобов'язання. Тому, друзі, у нас є величезна ймовірність того, що ми з вами зв'яжемось. Я отут не обіцяю, що день в день, тому що я розумію, що якщо насипеться, то піде навантаження. Але якщо вона скаже, я обіцяю, то вона це зробить. Навіть якщо це буде 1000 звернень, вона всі прозвонить. Тому розумієте, що зараз ви не залишитесь без уваги. До чого це кажу? Тому що десь півроку назад я вже сказав, що нам потрібні люди, насипало стільки, що ми просто не змогли перевірити і ще декому не зателефонували досі, тому що не було кому цим займатися. Це моя помилка, я це признаю. Тепер повертаємось далі з гілки на дерево. Нам треба технічні фахівці. Хто це такі? Це люди, що їздять, оглядають автомобіль і дають свої резолюції. Хто може підійти? Може підійти майстер з СТО, що там дуже багато пропрацював. Він знає, як влаштований автомобіль і що таке хвороба у автомобіля, мається на увазі, походової. Що вона коли нормально працює, коли треба міняти. Що таке двигун? Що таке коробка? Всі болячки треба розуміти. Треба працювати з електричним сканером. Мається на увазі з комп'ютером, щоб читати автомобілі. Якщо ви фахівець якогось узкого профілю, окей, зробимо з вас, якщо ви любите лише ваг, у нас вистачить замовлень, щоб видавати вам ваг. Якщо ви любитель лише, припустимо, Мерседеса, окей, замовлень на Мерседесу так вистачає, це ще класніше. Але тут не вийде удаленки, принаймні зараз. Нам треба людина в Києві. Хоча, чесно кажучи, наступного місяця, я так вангую, якщо ми зможемо все це переживати, нам треба люди будуть і з регіонів. Тому, хто знаходиться не в Києві і хоче працювати в компанії «Одинавто», з технічних фахівців також. Внизу буде закріплено посилання, Google форма, залишайте інформацію про себе. Буде декілька співбесід, і на фінальний я з вами точно буду. Тому всім бажаючим я бажаю величезного успіху. Нагадаю, внизу Google форма. Заходите на Google форму, залишаєте про себе інформацію, і ми з вами зв'яжемось. Не рекомендую дзвонити, тому що якщо ви дзвоните, ви попадаєте у відділ по роботі з замовниками. Там, звісно, що скажуть, що і наші дівчинки Аліні скинуть інформацію про вас, але вона буде дивитися потім, після того, як подивиться всі Google документи. Тому моя порада – заповнити Google форму і все. Начебто все. Вибачте, що так довго. Вечір вже устав. Тепер точно всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. Микола Тарануха, компанія «Одинавто». Бай.
дай Бог долетіти додому.